Мій співбесідник, депутат Верховної Ради України 7-го скликання Іван Іванович Бушко. Добрий день, Іван Іванович. Доброго дня. Іван Іванович, перше питання такого плану, найбільш болюче, що є зараз в Україні, це все-таки питання війни. І є так звані Мінські угоди, які вже близько 2 років, по-моєму, діють. І своєрідною противагою у цьому стримувальним фактором є санкції проти Росії, аби виконувалися ці Мінські угоди. І в останній час звучить в Європі досить активно питання про те, то в Франції, то в Німеччині, в інших країнах, щоб пом'якшити ці санкції або взагалі їх зняти. Як ви вважаєте, як це може позначитися, як буде діяти український уряд в цьому плані? На мою думку, санкції залишать в силі ще на півроку найближчі. Далі буде Євросоюз і Сполучені Штати дивитися, як будуть розвиватися події на Сході. Будуть вимагати від обох сторін, да, дотримуватися цих угод, які підписали. Але зараз, я думаю, не на часі ще владі в повному обсязі виконувати ті зобов'язання, які взяли на себе. Тому що ситуація не так розвивається, як хотілося б на Донбасі. Я думаю, суспільство ще не готове до тих Мінських угод, які зараз підписані. В першу чергу це стосується волонтерів і патріотів, які налаштовані негативно, так, до підписання цих угод, да, які зараз на даний час діють. І вони перші, що й блокують. І влада, це розуміючи, я думаю, не буде найближчим часом йти на уступки ті, які вимагають зараз Донбас. Рік, то, думаю, мало, він буде йти декілька років, цей конфлікт, літи там. Все залежати буде від зовнішніх гравців, да? Це і Сполучені Штати, і Євросоюз, і Росія. Думаю, Україна тут як пасивний гравець у цій ситуації. Але, думаю, багато буде залежати від наших дій. Від України, що вона захоче робити. І якщо захоче і буде діяти, тоді воно прискориться, покращення на Сході. Тому що ми всі розуміємо, да, що ці ситуації відбуваються політичні на економіці, в кінці кінців. І якщо не буде урегульовано конфлікт на Сході, то важко буде добитися політичної стабільності, а автоматично економічної. Тому що це зв'язано з інвестиціями. Да? Поки ці процеси тривають в Україні, не врегульовані на Сході, важко буде сюди, в Україну, затягнути якогось інвестора, певно, да, який готовий буде вкладувати. Тобто це тільки такий інвестор, який фактично готовий на ризики йти. А для того, щоб прийшли нормальні інвестори, їм потрібна, в першу чергу, стабільність. Ситуація на Донбасі, яка зараз є, я так розумію, це своєрідний план Путіна 2 для того, щоб створити нестабільність в Україні і фактично гальмувати, стримувати наш шлях до Європи, який ми обрали. Росії, я рахую, що цій ситуації їм однозначно буде вигодно. Такий стан, який зараз відбувається, щоб на Сході відбувалася така ситуація, яка зараз є. Вона фактично тягне до економічних, да, таких стагнацій, які, да, будуть затягувати далі Україну в економічний спад. А що стосується іммігрантів, то заробітчан наших, то тут дві є причини. Да. Перша – це економічна, тому що немає робочих місць, знову зв'язано з тим же сходом, да, як ми говоримо, що виходять інвестиції, за ними, якщо минулого року 7 мільярдів вийшло, так, доларів з України і вивели інвестори, то за тими 7 мільярдами, відповідно, десятки тисяч робочих місць. Втрачаються робочі місця, люди шукають, відповідно, собі для прожиття різні шляхи, так, в тому числі і за кордон. Це один варіант. Другий варіант – із-за політичної нестабільності, да, що відбувається на Сході з війною, яка фактично затягує багатьох громадян України, і певні мають інтерес навіть від цього відходити, теж емігрують за кордон.
Ну, до речі, виїхати за кордон вдається небагатьом, тобто не всім, власне, бо для цього теж потрібні кошти. І от закарпатці вирішуються, багато закарпатців вирішується за рахунок того, що роблять собі подвійне громадянство. Як ви вважаєте, це добре чи погано, що закарпатці мають по два паспорти – України і Угорщини чи Словаччини? Подвійне громадянство, я рахую, для більшості населення Закарпаття, воно є позитивно. Я не бачу нічого тут проблематичного. Інше питання, що стосується державних службовців. Да? Він повинен вибирати, якщо він йде на державну службу, він повинен визначитися. Це да? Нормальний процес. І так? Це нормальний процес. От з ними окрема розмова з цим блоком. Для громадян у Закарпаття і України, я думаю, це є позитив. Тому що у цій економічній ситуації, яка зараз є в Україні, вони мають можливість, це як додатковий диплом, да, який дає можливість поїхати в Євросоюз і легально влаштуватися на роботу. Це не означає, що люди не патріоти, навіть ті, що виїжджають. Це держава створила це такі умови? Так, да, влада склалася такі умови, що вона вимушена це, людина це робити. Це не тільки в Україні, це стосується багатьох держав, що таким шляхом йшли у тих певних ситуаціях. Для того є влада, яка має регулювати і зробити такі умови, щоб люди не виїжджали. Ну, плюси має тільки Євросоюз, да, де виїжджають заробітчани. І виїжджає, я думаю, не тільки заробітчани, виїжджає той прослойок середнього класу. Та рушійна сила, яка фактично 10-15%, яка може робити певні зміни в державі. Це наш потенціал, це краще, що має країна. Це краще, що має Україна, да. І це люди. Молоді люди, да, тому що якщо брати в загальному, я думаю, такі люди вже років 50 і старше, вони не виїжджають. Да? Виїжджає молоде покоління, яке практично і заробляє, яке може розвивати. Да? При економічному певному підйомі потрібні будуть ці люди. Якщо в державі вдасться їх вернути, тоді буде позитив, тому що вони... Ви вірите в це, що вдасться вернутися людей ближчим часом? Практика показує багатьох європейських країн, що їм вдавалося. Для того потрібна консолідація нації, в першу чергу. Якщо вона буде, то ці люди зможуть вернутися з досвідом вже, набутим. І це позитив? Це позитив. Вони приносять з собою те, що навчилися. І інвестиції приносять інтелектуальні, які там навчилися, вони готові будуть вкладувати в Україну. Нещодавно було на слуху у всіх. Практично всі засоби масової інформації про нього говорили, показували по телебаченню, в інтернеті. Йдеться про чорну касу партії регіонів. Оскільки ви були в цій партії, чи знали ви про партію, верніше, про чорну касу партії регіонів, чи були якісь якимось чином причетні до неї? Причетний я не був до неї, відношення не мав. Ці всі проекти будуються. А ви знали про це, що є таке, чи ні? Є. Воно було і є. І зараз є воно діє. Ці проекти політичні, які почали створюватися в середині 90-х років, відповідно, тоді створювалися олігархи, вони фінансували ці проекти, воно залишається до цього часу. А потім ті ж олігархічні партії починають відбивати свої інтереси. Це зрозуміло, воно зараз залишається. Інше питання, як з цим боротися. Держава, в принципі, цей закон, що прийняли, він взагалі буде працювати не тільки перед виборами, як ви кажете, він буде вже вступити в силу, і ті політичні партії, які є представлені у парламенті, будуть мати можливості від району до області фінансуватися за рахунок держави. Я рахую, це правильний крок. Це вже певна незалежність, хоча функції на себе бере держава. І вона повинна ці робити, це теж аналог багатьох країн, да? Що вони мають утримуватися офіційно із державного бюджету, щоб всі бачили прозорість цього процесу, що відбувається. І це перший крок, такий невеликий, але я вважаю, що позитивний. І ще одне питання, яке хвилює багатьох закарпатців, які, зокрема, їздять на машинах з іноземними номерами, це так звані пересічники. Як відомо, у Верховній Раді вже є законопроект, він вже проголосований, він, однак, заблокований, цей поки що закон про пересічки, тобто, який дає певні пільги тим людям, які їздять на цих машинах. Як ви бачите вирішення цієї ситуації? Ну, у 2014 році я вніс цей законопроект також був. Но на профільних комітетах воно навіть його не пропустили на той час, тому що
сильне лобі було автомобільне, яке зараз є. Зараз, так. Є у парламенті. І, я думаю, ми всі знаємо, хто має за у цих галузях інтереси відповідних політиків в Україні. Можна їх зрозуміти з однієї сторони, що вони зацікавлені захищати свої робочі місця. Да? І це правильно є. Але інше питання, треба вивчати, що ми маємо з тих, які відрахування від цих робочих місць, плюс які відрахування йдуть від тих платежів, які зараз розмитнюють автомобілі. Да? Там біля 60, а то й більше відсотків треба розмитнювати. Тобто то не є правильно. І заборона пересічникам, що зараз роблять, його або відміняти треба, якийсь механізм знайти, або певний фінансовий інструмент, який дасть можливість цим людям певні кошти вносити, що держава з того буде мати позитив. І в розумних пределах, да? Розуміючи, що людина купила там за 1000 або 2000 доларів машину, щоб вона могла на протязі року їздити і певні відрахування зробити. Ну, щоб не було так знову, як у нас знають зробити, да? 50% нехай цей власник заплатить, тобто не буде смислу цього законопроекту. Да? А от таким шляхом повинна держава йти зараз виходити з цієї ситуації, що є зараз. Ну, в якому економічному стані знаходиться населення України. І від цього треба відштовхуватися. Ну і останнє, я хотів вас запитати. Раніше ви брали активну участь в політиці, були депутатом Верховної Ради, зокрема. Ви витримали вже досить таку тривалу паузу в цьому відношенні. Чи плануєте повертатися в політику? Ну, я поки що не бачу такий політичний проєкт, який би мене це зацікавив, так? На теренах України. Да? Якщо ситуація поміняється, то все можливо. Добре. Дякую вам за інтерв'ю. Я дякую.